А ця шалена гонитва, яка закінчилася подвійною аварією, сталася у центрі Києва. Патрульні переслідували Hyundai з мигалками та сиреною. Але не всі машини їм поступалися дорогою, тож просто посеред перехрестя копи протаранили Peugeot. Легковик, який вони наздоганяли, теж далеко не поїхав, врізався в припаркований позашляховик. Утікачі кинули розбиту автівку та накивали п'ятами на своїх двох. А на іншому березі столиці не менш інтригуючий випадок. Там чоловік відібрав у власника стареньке авто, погрожуючи зброєю. І не повірите, знову злодію довелося тікати ні з чим. Бо, здається, іноді проти таких нахаб сама доля. Серед дня у самісінькому центрі Києва шалена гонитва. Наче знімають якийсь бойовик, але за невдалим сценарієм. На узбіччі легковик влітає у бік позашляховика, а перехрестя перегородили патрульна машина і мінівен. Теж розбиті. Виявляється, копи переслідували Hyundai і потрапили в аварію. Водій Peugeot чув поліцейську сирену та навіть озирнувся навколо, але не побачив поліцейських. Тож впевнено виїхав на перехрестя і тієї ж миті дістав удар у правий бік. Перекресток був пустий, горів зелений світ. Я вирішив проїхати. Як з'явився на перекрестку, одразу ж в мене в'їхала ця поліцейська машина. За 30 років перший раз в житті я попав в аварію. Патрульні з сиренами летіли не дарма. Hyundai наздоганяли, бо його начебто викрали. В машині іноземці, яких підозрюють у скоєнні злочину, але гонитву припиняє аварія. От тільки втікачам і кількох секунд порадіти не вдалося. Далеко від перехрестя легковик поїхати не встиг. Вискочив на зустрічну смугу і протаранив Тойоту, яка була припаркована на узбіччі. Після зіткнення з Hyundai вискочили водій та пасажир і втекли у невідомому напрямку, залишивши машину. Незабаром на місце ДТП приїжджає молодик, який називається справжнім власником покинутого Hyundai. Чоловік відверто радіє, коли бачить машину, хоч і розбиту, але щось пояснювати не хоче. Зараз нічого не можу сказати. Вибачте. Бо питань навіть у копів безліч. Коли перевірили машину в базі, запідозрили, що номери можуть бути фальшивими. І не виключено, що авто іноземці використовували для скоєння якихось злочинів. Але все проясниться, коли знайдуть та допитають втікачів. А це вже інший район Києва. І автовласнику пощастило більше. Легковик викрали, але злодія вже кують у кайданки на його власному подвір'ї. У 41-річного чоловіка знайшли ще й парочку пістолетів, з якими він пішов на темну справу. Дані предмети схожі на пістолет, вам належать? Да. Ви їх використовував? Ні, використовував. Які? Оцей, да? Коли ви використовували? А починалося все банально. 19-річний хлопець вирішив продати старенький Форд і виклав оголошення в інтернеті. Потенційний покупець знайшовся дуже швидко. Чоловіки домовилися про зустріч, щоб поглянути машину. Під час пробної поїздки покупець почав погрожувати пістолетом та в подальшому заволодів транспортним засобом. Проте згодом через несправність транспортного засобу він залишив його на проспекті Гагаріна. Автовикрадача вже арештували. Раніше чоловік проблем із законом не мав, а тепер може загриміти за грати одразу на 12 років. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті. Будьте в курсі найрезонансніших подій. Побачите все, аби вберегтися.